Треба усвідомити, що ті, хто думають, що ми тільки віддамо вниз гроші і не віддамо відповідальність, глибоко помиляються. Тому мери міст, керівники майбутніх обласних виконавчих комітетів повинні забути можливість тикати пальцем на центральну владу. Ви хотіли грошей, ви хотіли децентралізації, ви хотіли додаткових повноважень, ви зібрали 10 мільярдів гривень за 5 місяців. Я тепер як прем'єр хотів би почути, куди ви їх збираєтесь діти. Яким чином ці гроші будуть використані? І яким чином конкретна людина, яка голосувала за мера, яка голосувала за місцевого депутата, відчує зміну в своєму житті? Наша позиція залишається незмінною. На місця треба віддати все, що стосується безпосередньо життя і діяльності територіальної громади. Ви отримали ресурс? Мастіть собі, товариші, голову і плечі, куди ви його будете використовувати. З вас потім будуть питати, не з нас. І ви потім будете на виборах розказувати, чи ви правильно ці гроші потратили, чи ви їх неправильно потратили. Це вже ваша політична відповідальність перед громадянами країни і перед тими людьми, які приймали рішення, чи за цього мера, чи за ту чи іншу політичну партію, а точніше депутата від політичної партії голосувати.